В Україні рівно 8:00, на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. Мене звати Ольга Сас. На Рівненщині внаслідок суву у піщаному кар'єрі загинула 10-річна дитина. Трагедія сталася поблизу села Ясногірка Сарненського району. Під завалами піску на глибині 5 метрів опинилося двоє хлопчаків. Одного встигли врятувати місцеві жителі. Зараз він під наглядом медиків. Тіло іншого під ґрунтом знайшли вже рятувальники. На кордоні з Угорщиною виявили контрабанду тютюну. Переправити цигарки через кордон поза митним контролем намагався українець. Чоловік заховав у мікроавтобусі майже 700 пачок цигарет різних марок. Під час огляду транспорту сховок виявили правоохоронці. У порушника вилучили товар і автівку. На Черкащині поблизу села Бакаївка в купі сміття знайшли людські останки. Гори землі з битою цеглою та кістками туди кілька тижнів тому висипали будівельники, які працюють у сусідньому селі. Чи є тут кримінал, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Цей пейзаж на околиці Бакаївки, немов декорації до фільму жахів. На величезних горах будівельного сміття вздовж дороги видніються людські черепи та кістки. Мандражить, я тільки їду, в мене мандражить. Я ж їду і розказую людям на роботі, напаршицям, то кажу. Мене кажу, як кістки, ви що, кажу. Це ж не... Цю гору непотребу з кістками сюди скинули вантажівки із сусідньої Антипівки кілька тижнів тому. Селяни кажуть, на людські останки будівельники наразилися, риючи котлован під нову церкву. Будівельні роботи розгорнули на місці старого храму, знищеного пожежею 2014-го. Отець Анатолій запевняє, жодних історичних довідок, що під церквою було кладовище, не знайшов. Найімовірніше, це поховання взагалі кінця 17-го, початку 18-го століття. Настоятель каже, захоронення робітники виявили вже постфактум. Ви розумієте, що це не лопатою копалося, це ж екскаватор. Тобто ніхто не застрахований від цього, що якась частинка десь могла попасти на це. Хлопці вчасно не зреагували, скажімо так, на це все діло. Да. В районному відділі архітектури кажуть, про останки дізналися від місцевих жителів, а за законом мав сповістити підрядник і зупинити роботи. Порушили пункт 12 містобудівних умов про те, що в разі виявлення якихось археологічних об'єктів потрібно повідомити службу охорони культурної спадщини. Після розголосу місце виявлення людських останків обстежили фахівці обласного відділу охорони культурної спадщини. Виявилось, археологічної цінності вони не мають. Але підрядника та замовника будівництва чиновники зобов'язали їх перепоховати. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область. А біля Івано-Франківська виявили масові захоронення відходів із птахофабрики. Площа забруднення понад 10 гектарів. Місцеві кажуть, рештки та послід птиць в їхніх селах скидали роками. Хто за це відповідатиме, з'ясовувала Жанна Дучак. Село Загвіздя біля Івано-Франківська. Птахофабрику тут відкрили ще півстоліття тому. Масштаби виробництва вражають. Раніше тут налічували 30 пташників, розповідають селяни. Сьогодні діють лише 8. Позаду мене 5 курників птахофабрики. У кожному до 25 тисяч курей. Запах аміаку чути навіть звідси. Хата Петра Микитовича за кілька десятків метрів від підприємства. До смороду, каже чоловік, уже звик. Він і сам пропрацював там понад 20 років. Розповідає, раніше всі відходи справно утилізували в спеціальному гноєсховищі, а тепер скидають просто на поля. Або ж продають селянам 100 гривень за причіп. Велике гноєсховище. От туди вони возили. То, а тепер? Тепер де? Якщо вдасться. Що це означає? По полях. По полях, по городах кидають просто? Так, от там була купа, там на тім. Ні, ну як вони не то, що розвозять місце, от є місце, і вони туди звозять. Незаконні звалища пташиного посліду та решток птахів уже охопили більше, ніж 10 гектарів. Таке забруднення загрожує не лише довкіллю, а й здоров'ю людей. Голова місцевої громади переконує, відходи почали вивозити за межі сіл. Проте, коли саме, відповісти не може. Зараз заключили договір, зараз вже по селі, видно, їдуть, вивозять цей послід. Вже, ну, фірму заключили, не знаю точно якою, ну, вони вивозять там.
десь на території на оброблення полів. Дізнатися на підприємстві, куди раніше вивозили відходи та чи справді скидали їх на поле, нам не вдалося. Керівництво відмовилося спілкуватися з нашою знімальною групою. Та й на саме підприємство нас не пустили. Вони тепер складають все, там є морозильні камери такі великі, бо мій син там робить, він курички возить трактором. За фактом незаконного забруднення відкрито кримінальне провадження. Деталі в поліції поки що не розголошують. За законом керівникам підприємства може загрожувати до 6 років за ґратами. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Забезпечити підтримку Сєвєродонецькому Азоту, щоб комбінат запрацював на повну потужність. Таке пообіцяв співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко під час робочої поїздки до Луганської області. Він розповів, уже досягнуто домовленості щодо нового контракту на пряме постачання газу з РФ за зниженою ціною. Це підвищить конкурентну спроможність продукції азоту та прибутковість підприємства, а отже зростуть і зарплати його працівникам. Критически важно запустить Сєвєродонецький Азот на полную мощность, потому что от этого зависит судьба и благосостояние и десятков тысяч людей, которые или работают, или связаны с азотом, и налоги, поддержка пенсионеров. Наша задача помочь предприятию выйти на устойчивую работу уже с работы аммиакол. Этим мы займемся. Мы уже решили вопрос по заключению нового контракта на газ, который будет, цена которого позволит этим удобрением конкурировать, быть прибыльными, а соответственно поднять зарплату для людей на предприятии. Она сегодня не на высоком уровне, надо поднимать ее, чтобы не ужали люди. И обеспечить предприятие электроэнергией. Вот это задача, которую мы будем решать. В Іраку розстріляли турецького дипломата. Загинув працівник консульського відділу. Озброєний нападник удерся до ресторану міста Ербіль, куди співробітники дипмісії вийшли на обід. Ще однією жертвою став випадковий чоловік. Після стрілянини зловмисник втік. Наразі його розшукують. У регіоні оголосили спецоперацію. На США налетів ураган Баррі. Під удар потрапив штат Арканзас. Там стихія спричинила масштабні повені. В деяких районах оголосили надзвичайний стан. З міркувань безпеки перекрили дорожній рух на кількох магістралях. Чи є постраждалі від шторму, невідомо. Нині Баррі просувається вглиб країни. І вже досяг сусіднього штату Іллінойс. Місцевих жителів закликають не ризикувати і пересидіти негоду вдома. У польському Вроцлаві відомий Тумський міст почистили від замків. Їх, за традицією, закохані та молодята щедро розвішували на бильцях, щоб символічно скріпити свої почуття. Міська влада нині взялася за реконструкцію переправи через річку Одру, тож зі споруди довелося прибрати все зайве. Після проведення робіт чіпляти замки на міст заборонять на найближчі 10 років. Замки, які люди вішали тут майже 10 років, заважали б нам перефарбувати міст. Ця традиція прийшла до нас з Італії. За нашими підрахунками, загальна вага замків на перилах сягає від 4 до 5 тонн. Шотландська фермерка розробила протези для хворого ягняти. Його передні ноги паралізували, через це маля не могло рухатися та нормально харчуватися. Спеціальні шини для тварини виготовили з водопровідної труби та металевих штифтів. Ягня почало швидко набирати вагу, а завдяки лікуванню та курсу вітамінів добряче зміцніло. У штаті Теннессі поліція попросила наркодилерів не викидати психотропи в унітаз. Мовляв, препарати потрапляють до водойм і діють на тамтешніх алігаторів. Це звернення правоохоронці з міста Лоретто опублікували в соцмережах. Буцімто у річках їм уже не раз траплялися надзвичайно агресивні рептилії, вочевидь, під кайфом. І наразі у мене все. Свіжу порцію інформації ми з колегами готуємо для вас уже на 9-ту. Дочекайтеся.